чесні та демократичні. Саме так спостерігачі громадської мережі «Опора» охарактеризували вибори президента України. Звісно, що порушення були, але вони не суттєві. За словами Ярослава Гулана, поліція зареєструвала 15 повідомлень про ймовірні порушення. Щодо одного відкрито кримінальне провадження. Була ситуація у селі Лази Тячівського району. Там наш спостерігач зафіксував, що виборці видали бюлетень, при цьому цього виборця взагалі не було у списку виборців. Ще одне порушення зафіксовано у селі Неліпино, що на Свалявщині. Там комісія взагалі видавала бюлетені громадянам, які не мали документів. Ми зараз будемо стежити вже за результатами реагування органів поліції, чи там було дійсно правопорушення, чи не було. Проблем вистачало і перед другим туром. Основна з них – це недостатня кількість членів ДВК. До 13 квітня кандидати мали можливість і право подати своїх кандидатів у члени ДВК. Водночас так сталося, що, наприклад, кандидат Петро Порошенко подав тільки по дві людини на кожну ДВК. Відповідно, якби, ну, не було потрібної кількості майже на всіх дільницях. Загалом на всіх ТВО перемогу здобув Володимир Зеленський. На Закарпатті за нього проголосували понад 80%. Окрім того, наша область знову показала найнижчу явку виборців. Своє волевиявлення показали трохи більше 46% виборців.